Сьогодні проводимо консультаційну роботу стосовно запобігання пожеж напередодні Великодня. А також особливо небезпечною є Великодня ніч, коли велика кількість відвідувачів у храмі, використання відкритого вогню. У храмі Святого Василя Великого Православної Церкви України у селищі Гоща працівники ДСНС перевіряють наявність вогнегасників та виконання заходів безпеки при користуванні свічками. Добре, є висить вказівник. На видному місці є вказівник, але вогна трошки схована. Тобто потрібно виправити цю. Десь виправити на видних місцях. Я перший раз бачу в храмах таке рішення. Дане рішення не суперечить правилам пожежної безпеки. Каркас металевий. Всередина засипана піском, тобто немає таких проблем. Щиро вдячні за турботу нашим пожежникам, за те, що вони нагадують нам про важливість цих пожежної безпеки безпосередньо у храмі. Прислухаємося до порад нашої пожежної служби. По мірі можливості постараємось виконати усі зауваження, що стосується безпеки нашого храму і наших парафіян у нашому храмі. Наступним став Свято-Успенський чоловічий монастир Української православної церкви Московського патріархату у селі Липки. Там у 2020 році була пожежа. Рятувальники з'ясовують, у якому стані знаходяться вогнегасники та нагадують, як поводитися з електричними приладами. Ці листи жестяні для того, щоб якщо в випадку випаде свічка, не випала вона на палаючу поверхню. Всі дивитися за тим, щоб після завершення служби відкритий вогонь на свічниках не був ніде залишений. Електромережі, тимчасові електропроводки, переноски – все потрібно виключати. Намісник обителі архімандрит Єрмоген прийняв до уваги всі зауваження та пригадав, як сталася пожежа. У праздник вербне воскресіння під час богослужіння люди замітили, що у нас на господарському дворі дим, і потім швидко розрисся пожар. Приїхало 7 пожарних автомобілів, вишка, більше 40 чоловік, пожежників було. З Божою допомогою все, так сказати, затушили, жертв життєвих не було. Також побували у Благовіщенському жіночому монастирі Української православної церкви Московського патріархату у селі Андрусіїв. 2020 року так само його треба буде завести на перезарядку. Можете сконтактувати із Липківським монастирем, вони будуть свої вести, щоб вони і ваші забрали. Добре, так я зараз запишу. Після Великодня. Хорошо. З ціратою чи тканиною підложили під свічник, так не можна. А треба цей. І ще кульок, дивіться, який ви поставили. Все зробимо так, як ви скажете. Загалом рятувальники Рівненщини напередодні Пасхи побували у більше 1000 храмів різних конфесій. Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.